Отца и Сына и Святого Духа. Аминь. Слава Иисусу Христу. Слава Богу. Честнейший, преподобный отцы, преподобный преподобный, преподобные сестрички, монахини, дорогие діточки, дорога молодь, дорогі брати і сестри у Христі. Коли організується якесь свято, зараз модерно замовити собі ресторан, чи весілля, чи щось, коли люди вже організують собі день народження в ресторані, може бути дуже файна атмосфера. Но ми знаємо, що на кінці приходить рахунок. Чим більше свято, чим більша рослина, тим масніший рахунок. Правда? Буває так? Так. Сьогодні ми чули в Євангелії, що в останній день свята, останній день великого свята, Ісус промовив. Ми маємо, можемо казати, останній день великого свята Пасхи, 50-ниця, завершення Пасхи. Господь нам зробив велике свято, яке триває 50 днів. І зараз так по людських рахунках, по розрахунках, що би мало бути? Рахунок. Але ми бачимо, що дуже цікаво. Господь не виставляє нам рахунок. А навпаки, Господь нас обдаровує. Ісус каже, що хто є справний, найбліже і більше. Він говорить о Духу, якого ще не пізнає, якого не пізнає. І Він нас обдаровує на це свято своїм святим Духом. Ми отримуємо найбільший подарунок. Не найбільший рахунок, але найбільший подарунок. Святого Духа. І це, що можемо говорити, фантастично. То, як говорять молоді сьогодні, що то є супер. То є щось, що переходить за всі наші людські бачення і способи нашого життя. Чому? Тому, що Господь не хоче від нас нічого. Він хоче лише, щоб були відкриті наші серця прийняти цей дар. А що є такою передумовою того, щоб ми могли цей дар Святого Духа прийняти? Не потрібне мати потрібне серце. Бо нам деколи ті людські дари так тяжко приймати, кажемо, то я, коли хочеш щось дарувати, то я тобі даю то і то. Треба мати покірне серце, щоб людина приміняла. А перед Господом Богом є так само. Деколи нам трудно, тому що наша гординя нам перешкоджує. Наша гординя нам тому перешкоджує, тому що ми не можемо зрозуміти, що Бог нам хоче щось дати лише нам. Що за то? Що за то він від нас хоче? Ми ж всі створили багато таких умов людських. Я маю це зробити, то і Бог мені дасть. Я маю відпустити. Я маю стільки постів. Ми деколи так самі створимо собі перешкоди, аж не можемо прийняти Господа.
Я був свідком в Єрусалимі на Голгофі, як прийшли російські туристи з таким радянським гідом, який говорить, ну, знаєте, здесь не буду того русски, не буду трудно на русски говорити, так і здесь скела на такой традиції пам'ять Христос. Можна доторкнутися, хто три дня постів. Так говорять святі отці. Говорить він. Я не доторкнувся, але моя три дні не постів. І я бачив, як ті люди посумніли, посумували. І сумні переходили один за другим. І ще одна жіночка там укладла по тим тестом і доторкнулася до іскелі. Ну подумайте, приїхали з кілька кілометрів. І там його обдурує якийсь гід, атеїст. Який вивчив, що йому якісь там отці, не знаю, які сказали, а може він думав, не знаю. Але всі то сприйняли, бо думаю, так має бути. Якщо до причастя треба три дня поститися, говорять, правда, то напевно і доторкнутися з кел, на який стояв хрест Господній, то треба три дня поститися і не можемо доторкнутися. Бачите, як людина видумує собі перешкоди, яке сама не може прийти, не може нести. І це є велика шкода, тому що Господь сказав, беріть і їжте, беріть і пийте, то не буде їсти моє тіло і пити мою кров, не буде мати життя вічне. Так. Церква дала нам певні умови. Першою умовою є, щоб не мати тяжкого гріха. Першою умовою є покірне серце, щоб людина покаялася. І був період, коли було треба опівночі не їсти. Але складності сучасного життя Богу дякувати. Дякую Господеві, що ми в католицькій церкві маємо мінімум в тому значенні, що якщо не можеш постити зранку і півночі, то він достатньо одну годину перед святим причастям нічого не їсти, не піти, крім води, ліків, якщо треба взяти. І може йти до причастя, якщо вона приготувана. Це є дуже важливо, дорогі мої, щоб ми розуміли, що не піст є центром, але в центрі стоїть Ісус Христос, який хоче нас обдарувати. Він хоче, щоб ми його прийняли тому, що він нас знає. Він знає, що ми є слабкі, ми є грішні люди. Дорогі мої, ми ніколи тут на землі не будемо перфектні. Ніколи тут на землі не будемо досконалі. Постоянно будуть виявлятися наші слабкості. Але як ми хочемо дойти до Царства Небесного? Без Господа. Може вже 30 років тому прочитав таку цікаву думку, яка мене заскочила. Думку, яку написав Ян Гус. Чули сме, це чеський такий священник. То вже 600 років тому, який мав певні і хибні науки, і потім його послідовники спровокували дуже такий рух революційний, який знищив культуру Чехії, спалили багато монастирів, книги, за ніким попел залишився. Але ця людина, він сам собі був дуже добрий, вірний священник. І до смерті був переконаний, що він є християнський католик. І в журналі, які його послідовники видають, було написане. Наш майстер Ян Гус написав, хто щоденно не приймає святе причастя, тяжко спасеться. І написали, говорили себе ще певні протестантами, не знаю, написали, що ми зробили з наукою нашого Яна Гуса. Бачите, яка перміна. Яка зробила запитання, не знаю, скільки з них дійсно прочитало і задумалося. Тож то
denne nečastanice, ťažko spasenice. Vy mu svidomí svoje ľudské slabosti i rozumím, čo bližší Isus Hristos je ten, jaký daje nám silu, jaký daje nám spasenie, jaký daje nám svoju blahodat u svojom slovi, ktorý je Svetoj Eucharistii, jaká je veľmi čestný dar. I my majmo prekrasné molitvy do Ducha Svetoho v Svetej liturgii, kde prosimo Svetoho Ducha, čo by nás prezvičoval, aby svešteník speciálno molícia, napríklad tým u liturgii Svetoho Vasilia Velikov, čo by my neboli prešpotujú toho, čo by Duch Svetý pretvoroval ľudské srdce čez Svetoj Eucharistii. Dobrý bratí, sestri, ľudský, i majú taký veľký dar i duže vážlivo, čo by rýzny, vydumaný, postavlený pre školy, neby što pri nás vy toho najbližšieho daru Jezus Kristus, i jaký rozsiatý duch, jaký vychodí od Otca i Syna, jaký je poslaný dla nás, dla našeho spasenia. I tak, drogi braći i sestri, je duže rozlivo što na naših odpustah mi spovidajemo se. Što mi na naših odpustah mi pričašćajemo se. Što mi prinimajemo Svjatovo Duha, jakovo nam daje Isus Hristos, jaki prihodi i vidomi klima i vina, tomu što ne možemo rozdiliti to što je nerozdilne Svjatu Tricu, Otca, Syna i Svjatovo Ducha. Ne možemo ih rozlučiti tomu što Svjata Trica hoće, što bi mi buli toju tim hramom, jak bi osvjačeni, jakomu osela je, što bi naša duša, mi buli toju oselju Svjatoj Trici. I tak, drogi brati i sestri, i v tých dňach, koli prežívajmo si za našu državu, prežívajmo za našu Ukrajinu i vidimo, čo vidbúvaje sa tam na schodie, bačimo tých bezbožných ľudí, jakí nemajú žodnej formácii duchovnej, jakí ničoho duchovného nemajú, jakí môžu dobývať žinky, dítej, jakí strieľajú i vse ráno ide svešteník, hoče s nimi hovoriť, vy si kúr dostal pravoslavný svešteník, ako ho rozstrieľali tí bandíky, не знаю, скільки то є 2-3 тижні тому. Дорогі браті і сестри людські, це показує, до чого є здібна людина, коли немає Бога. Це є страшенно. Можна прикриватися різними інтересами, але не бачимо, що це є інтереси, які не є для добра народу, не є для добра людей. І тому молимося за мир і славу. Volimo se za našeho nového prezidenta, čo by mu vytvrdila a dali Ducha Svetoho i čo by mal s tým tým múdrosti, jak provadiť žiť a to, čo by im skazal včera svojimi promovy i na inauguráciou. My si majmo vytrimovať i svojich duchovných nastavníky, i svojich tých državných nastavníky, jak nám hovorí apostol Pavlo, čo majmo sa modliť za im to hovorím korolivý, carír. Všehodní musíme skazáti, molíti sa za našich prezidentí, molíti sa za tých, jakým bolo doručeno i čerez náš vilný vybír veľkú vypovidálnosť. Svetiši otec Francisk dva týždňa tomu vydal místa, kde vybúval sa žitia zemné našeho spasiteľa Isusa Krista. Vydal Jordánu, palestínskú autonómiu i državu Izraela. Vydal dávnu Palestínu. Zústrejí sa s patriarchom Konstantinopolským, Bartom Bartolomeom, z nahody 50 ričatých peršov zústrejí s kúmi Božovo, Pavla VI. I patriarcha Atena, ktorá sa jaká vypula za 1964. roci, v mesiaci Sýčni, tam na 7. mesiaci,
де було знято ту давну анатему з 1054 року, де після 910 років було зроблено важливий крок до єдності між католицькою церквою і тою церквою, яка називається православною. І святий отець Франциск поїхав там молитися і молився разом з патріархом і на гробі Господньому на тому місці, де відбулося воскресіння. Святіший отець Франциск закликав голову держави Палестини і Ізраїла, щоб прийшли у Ватикан і молилися там за мир, тому постійно війна між ними, тобто люди. І позавчора ми достали листа через апостольську нунція, щоб якому пише святіший отець, прошу вас молитися зо мною у цю неділю 50-ниці, тому що то моє бажання, моє запрошення відбудеться. Сьогодні по обіді приїжджає патріарх Варфоломей, буде молитися святішим отцем і представників Бог держав там на території давньої Палестини за мир. Доєднаємося, мій дорогі браті і сестри, долучмося до цієї молитви за мир у святої землі. Але не уставаємо молитися також за мир у нашій державі, щоб запанувала любов, порозуміння і добро. Добро для всіх людей, не глядячи на то, якими мовами вони говорять. Тому що ми чули сьогодні діяння апостолів, що всі ті люди, які були там, коли в Єрусалимі, коли зійшов Дух Святий, вони розуміли. Апостоли не говорили всіма мовами, але всі розуміли кожен на своєму язику, на своїй мові. Цей символ протилежні вавилонської башні, вавилонської вежі, де гординя розділила людей, і тут язики вогонь Святого Духа об'єднав всі народи, які були присутні, які були відкриті для Божого Духа. І так, дорогі браті і сестри, молимося і сьогодні за це порозуміння, поєднання, об'єднання, яке може зробити Господь. То, що віддається неможливим людям, можливою Богу. Якщо там є якісь віруючі, які є вірниками, щоб вони пам'яталися, що там були. Якщо вони є безбожниками і не знають Бога, щоб дійшло до них. Так як молився наш блажений священний вчений Теодор Рожа у молитві, яку молимося і сьогодні на кінці служби у тій давній 1947 році, щоб і ті, які не знають Бога, увірували, щоб ми разом могли прославляти Господа і кликати славу вічному Богу і на землі мир, по чоловіці, благо. Амінь. Слава Ісусу. Слава.